На вулицях Хмельницького близько 15 тисяч ліхтарів, розповідає директор комунального підприємства «Міськсвітло» Володимир Пекарський. Із них приблизно третина з натрієвими лампами. Нати, вони є, їх близько 6 тисяч. І вони є. Я не кажу, що вони взагалі не економні. Це, можна сказати, баланс між дереловськими лампами і ледовськими. Світильники з ледами або ж світлодіодами виготовляють із застосування складників німецьких фірм на хмельницькому підприємстві інженера Костянтина Агеєва, який каже, натрієві лампи час міняти на ледівські. Це лампи вже вчорашнього дня, бо вони всі використовують ртуть, і утилізація їх дуже дорога. І крім того, вони не енергозберігаючі. Інженер розказує, яку економію дали б місту світлодіоди. Така різниця в споживанні. Тобто світло ми однаково отримуємо, а споживаємо електричну енергію в 5 разів більше, ніж в варіанті з світодіодами. Володимир Пекарський каже, погоджується, що леди ощадніші. Він говорить, в офісі «Міськсвітла» 5 років тому замінили лампи в усіх світильниках. І ми в один момент замінили всі на ледовські. Отже, 5 рік вони служать. Ну, в порівнянні одна близько 8 ватт, а раніше вона була десь близько 25 ватт одна лампа. Ну, от суттєво, бачите, яка економія. В 3 рази. Костянтин Агеєв показує світильники різної конфігурації на основі світлодіодів, які виготовляють на його підприємстві. Інженер того ж підприємства Руслан Єрмаков розказує, світлодіоди дозволяють підходити до освітлення об'єкту творчо. Освітлювати його симетрично зусібіч або ж направляти пучком, скажімо, вздовж пішохідного переходу. Зараз проект освітлення дитячої площадки. Освітити рівномірно, ну, по бажанню заказчика, можна акцентне освітлення, може рівномірне. Інженери розробили і виготовили 5 років тому вказівники зі світлодіодним підсвіченням. На них можуть бути і назви вулиці, номери будинків. Такі вказівники на будинку Хмельницької ради. Таксист з обласного центру Анатолій каже, думка встановлювати таблички з підсвіткою слушна. Вчора віз людину, вечором в темний час доби йому було важко знайти готель, тому що він мало бачив табличок з назвою вулиць. І навіть місцеві, він запитував про місце знаходження готелю, затруднялися сказати, де він знаходиться. Директор Хмельницького «Міськсвітла» каже, погоджується, що ідея гарна, та на її реалізацію наразі немає грошей. Да. Це було б класно, і це було б в нічний час, 100% це було б ефективно. Ми бачили, які це назва вулиці, номер будинку. Я думаю, в Європі це давно вже втілено, цей проект втілений. Ну, нам до цього треба дійти, розумієте? У нас не такі великі кошти на розвиток міста, да? Самі розумієте, кошти щороку зменшуються, але в цьому напрямку потрібно рухатись. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.